СБУ накрила чергових колаборантів. Контррозвідка Служби безпеки України провела багатоетапну спецоперацію, у результаті якої нейтралізувала ще одну російську агентурну мережу на Донеччині. Ворожа група складалася із місцевих жінок, які підтримали збройну агресію Росії проти України. Вони працювали одразу на ФСБ та приватну військову компанію «Вагнер». Зокрема, за вказівками окупантів, зловмисниці збирали розвіддані про кількість та передислокацію військової техніки Сил оборони України на території регіону. Передусім, вони намагалися виявити і злити росіянам напрямки вильотів бойової авіації ЗСУ, у тому числі ударних гелікоптерів під Авдіївкою. Крім цього, вони вивчали маршрути переміщення важкої бронетехніки українських військ із прифронтових територій на передову. Для збору розвідувальної інформації фігурантки обходили місцевість і приховано робили фотознімки українських об'єктів. Під час обшуків за адресами проживання колаборанток виявлено ті самі мобільні телефони, які вони використовували у роботі на користь РФ. Усі зібрані відомості агресорам вони передавали у закритих чатах в одному із популярних месенджерів. За даними слідства, всі четверо російських агенток є мешканками Покровського району. Вони були завербовані окупантами ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну і донедавна перебували у режимі очікування. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру. Їм обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Триває розслідування. Зловмисницям загрожує довічне ув'язнення.